Доброго дня. Хочу показати вам сорт анеїс. Анеїс – це сорт французької селекції. Поліпшена Мара де Боа. Вони дуже схожі. Кущі так само досить великі. З великими листями. Плодоношення так само букетними. Ідуть дуже багато на одному квітконосі ягідок. Єдине, що ягідка все ж таки, напевно, більшенька. Не буду зважувати, вона десь буде до 20 грам. Спробую на смак. Ось така вона всередині. Дуже соковита, має насичений смак, солоденька, і щось в ній ще є. Ароматна, має запах суниці, і щось має в смаку таке екзотичне, не можу сказати що. Але дуже приємне. Ягідка не комерційного призначення. Це точно. Тому що будуть ягідки невеличкі. Але для себе, для своїх рідних, щоб насолодитися смаком дійсно класної полуниці, цей сорт потрібно мати. Я його залишаю однозначно. Вже зняла саджанці закритою кореневою. Кого цікавить, можете звертатися. Вирощуємо разом. Пишіть, чи ви маєте такі сорти. Як він у вас за смаком? Чи вам він подобається? Гарного всім дня!